Мені пощастило його купити просто тому, що його не встигли розпакувати. На клеймі стоїть Австрія, а це означає що? Пам'ятаєте, я якось про шоколадники розповідала? Пощастило знайти ці два красунчики у ніжних тонах. Мені здається, що разом вони гармонійно виглядають. Всім привіт! Ви на каналі Антік Бутік. Мене звати Валерія. Сьогодні буде огляд новинок. Покажу, яку красиву порцеляну привезли з Бельгії. Цей сервіс просто приголомшливий. Буває, дивишся на порцеляну, а по тілу тепло розливається від задоволення. Мені пощастило його купити просто тому, що його не встигли розпакувати. В минулому відео я розповідала про антик-маркет у Бельгії. Він складається з двох частин. Одна частина проходить у павільйоні, а інша – на великій парковці. Хто не бачив, посилання на те відео залишу в кінці цього. Можливість потрапити на парковку з'являється тільки о 2 годині дня, як для покупців, так і для продавців. І в цей час починається страшенна метушня. Мені не дуже було зручно знімати людей, які натовпом навалюються на одну машину. Але на цьому кадрі на задньому плані видно, як щільно вони стоять біля однієї з машин. Я не стою в натовпі, бо не бачу в цьому сенса, та відходжу якомога далі, туди, куди ще не встигла добігти основна маса людей. Так, мені пощастило знайти лампу з літофанією, яку показувала в минулому відео, та цей сервіс. Продавець тільки вийняв його з машини та ще не встиг виставити його з коробки. Я краєм ока помітила ручку чашки, яка виглядала з паперу, та попросила дозволу розглянути цей сервіс. Коли я чашку розгорнула, то зрозуміла – це моя покупка. Крім того, що вона була дуже красивою, я побачила, що на клеймі стоїть Австрія. А це означає що? Це означає, що сервіс був зроблений до 1918 року. Давайте поясню. Вважаю, що з цим клеймом потрібно розібратись, бо дуже часто на ньому спекулюють. Ось таке клеймо стоїть на чашці. Його іноді називають вулик. Схоже клеймо ставили на старій віденській мануфактурі, роботи якої коштують позахмарних грошей. Але це клеймо тільки схоже на віденське. У віденського була трохи інша форма, що не заважає недобросовісним або неосвіченим продавцям продавати порцеляну з клеймом вулик як віденську. Особливо, коли десь неподалік є слово «Австрія», а воно таки іноді буває присутнім. На блюдці є і вулик, і слово «Австрія». В чому ж підвох? Зараз розкажу. Була собі Австро-Угорська імперія, до складу якої входила Богемія. У Богемії виробляли класну порцеляну. Як правило, усі рівняються на лідера. Якщо в Німеччині це була мануфактура Майсен, то в Австрії це була, звичайно, віденська мануфактура. І в Богемії не тільки клеймо експропріювали, там також намагались відтворити стиль віденської мануфактури. Тим паче, що наказувати їх було нікому. Віденська мануфактура на той час припинила своє існування. Але саме тому стиль богемської порцеляни так сильно нагадує віденський. І саме тому їх іноді плутають. Тож клеймо вулик, як правило, це ознака першокласної порцеляни, але не завжди віденської. А віденська, як правило, в 3-4 рази дорожча за богемську. На те, що це дійсно антикваріат, вказує якість порцеляни. Дивіться, вона настільки тонка, що видно малюнок на просвіт. Якість оздоблення теж має значення. Воно має бути гармонійним та охайно виконаним. На це приємно дивитись. Правда ж? Чому я зразу здогадалась, що цей сервіс був зроблений до 1918 року? Бо після Першої світової війни Австро-Угорська імперія розпалась, та на клеймі богемської порцеляни почали писати Чехословакія.
В Богемії було достатньо мануфактур. Саме цей сервіс був створений на мануфактурі Моріц де Кауер між 1884 та 1909 роками. На тарілці клеймо мануфактури чітко видно. Декор називається Констанц. В основному це деколь та є трохи ручного розпису на сукні. В мене є сервіс на 6 персон та декілька тріо буду виставляти окремо. Щоб придбати порцеляну, ви можете написати мені в Telegram, в Instagram або просто зайти в онлайн-магазин та купити. Посилання на все є в описі до цього відео. А ми йдемо далі. Цей дуже милий сет для двох був також створений у Богемії, але трохи пізніше за попередній. На клеймі стоїть Чехословакія, а значить він був створений після Першої світової війни, а саме в період з 1918 по 1939 роки. Але тут можна навіть ще точніше сказати. На багатьох предметах сету є додаткове клеймо, на якому написано, що порцеляна цієї мануфактури отримала гран-прі на виставці у Льєжі в 1930 році. Значить, цей сет був зроблений вже після цієї події, тобто з 1930 по 1939 роки. Це робота митців мануфактури Haas Чіджек. Порцеляна кольору слонової кістки дуже добре поєднується з декором, який достатньо насичений та елегантний. У формі чайника та молочника чітко видно стиль арт-деко, популярний в ті часи. І дивіться, яка цікава деталь є на носику чайника. Хто-небудь знає, для чого цей отвір? Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я перший раз таке зустрічаю. Пам'ятаєте, я якось про шоколадники розповідала? Пощастило знайти ці два красунчики у ніжних тонах. Маю до них слабкість. Вони обидва французькі та були створені у місті Лімож. До речі, у Франції такі чайники називають шоколатьє. Вони схожі на чайники для кави, але в них є певні особливості. По-перше, це ручка. Перші шоколатьє були срібними, гарячий шоколад пили гарячим. Тож, щоб ручка не нагрівалась та можна було спокійно тримати шоколадник, її зробили дерев'яною. Коли шоколадники почали робити з порцеляни, ручку традиційно дерев'яною залишили. Другою особливістю є кришка. Вона з отвором. Бачите? Якщо подивитись на рожевий шоколадник, то стає зрозумілим, для чого цей отвір потрібен. Для спеціальної дерев'яної штучки, яку французи називають моліне. Раніше вважалось, що гарячий шоколад повинен бути з високою молочною піною зверху. Ідею запозичили у мексиканців. У них же й запозичили девайс, щоб цю піну зробити, а саме моліне. Щоб збити пишну піну за допомогою моліне, його треба активно крутити в долонях. Так виходить швидше, ніж при збиванні круговими обертами, та молочна піна краще насичується киснем. Але якщо так робити в чашці або в іншому відкритому посуді, буде заляпане все навколо. А якщо це робити в закритому кришкою шоколаднику, все залишиться чистим. До того ж, шоколад був густим напоєм. Тож час від часу за столом його треба було оживити. Отак ідея з незвичайною кришкою й виникла. Обидва шоколадники дуже гарні. Бірюзовий був створений на мануфактурі Union Ceramic в період з 1909 по 1938 роки. Квіти – це деколь. У поєднанні з бірюзовою окантовкою вони виглядають дуже ніжно. На рожевому шоколаднику клейма немає. Є тільки надпис «Лімож». Що це означає? В місті Лімож було багато мануфактур, що порцеляну виробляли. Але також було багато декоративних майстерень, що порцеляну тільки декорували. Тож, цей шоколадник був створений на одній з ліможських мануфактур. А потім
У цьому ж місці в одній з декоративних майстерень його прикрасили. Прикрасили гарно, він повністю розписаний вручну. І, о диво, в нього зберіглося моліне. Якщо вам подобається порцеляна, яку я показую, поставте вподобайку цьому відео. Вам не складно, а мені дуже приємно. Оскільки антикмаркет проходив у Бельгії, а Франція звідти зовсім поруч, тож було багато французької порцеляни. Мені дуже сподобалось це блюдо на ножці. Його ніжно-рожевий з яскравою малиновою окантовкою пасує до основних кольорів цього шоколадника. Мені здається, що разом вони гармонійно виглядають. Блюдо зробили також в Ліможі у період з 1954 по 1974 роки на мануфактурі Singer. Я вимовила назву так, нібито вона написана англійською. Як це правильно звучить французькою, я не знаю. Можливо, Санжі. Це все деколь, але декор такий ніжний, що я не змогла втриматись. І золото його, до речі, не псує, а тільки підкреслює цю красу. І давайте, раз у нас пішла ніжно-рожева порцеляна з золотом, покажу цю старовинну тюрін. Вона до нас прийшла з 19 століття. Іноді так хочеться підгледіти, як раніше люди жили, які у них були звички. І такі речі з минулого, як ця тюрін, хоч трохи дають уяви про побут тих часів та дають змогу доторкнутись до історії. Створили цю тюрін на французькій мануфактурі Bac et Périgot у період з 1875 по 1897 роки. Вона підійде тим, хто любить ніжне та романтичне. Сьогодні показала не всю порцеляну, яку привезла з Бельгії. В наступному відео покажу ще. Якщо є бажання придбати, пишіть в Телеграм чи Інстаграм, або завітайте в онлайн-магазин. Посилання на все є в описі до цього відео. А у мене на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!